вечір, 18:00. Час новин на ЮА Донбас. І про головні події регіону розповім вам я, Катерина Тиріна. У Сватовому на Луганщині відкрили центр розвитку дитини. У ньому працюватиме інклюзивна група для дітей з інвалідністю. На облаштування закладу гроші виділили міжнародні донори і місцевий бюджет. У центрі побували і мої колеги. Жителька мікрорайону Мирний Наріне Радченко згадує, після вибухів на військових складах у 2015-му це приміщення було зруйноване. Нам дуже зручно сюди ходити, так як заклад новий, дуже б хотілося, звісно, відвідувати. Зруйнований був, да, дуже було, як би сказати, як в фільмах ужасів. Ольга привела до центру сина Гліба. Басейн, кімнати там і для відпочинку, і для гуляння діток. Дуже красиво, і дітки там гралися. Будемо надавати інклюзивну освіту. Окрім того, будуть працювати спеціалісти – це логопед, психолог, фізичний реабілітолог, інструктор фізкультури. І буде група, яка буде працювати індивідуально з дітьми з інвалідністю. Облаштували заклад за гроші програми розвитку ООН, уряду Японії та міського бюджету. Витратили близько 9 мільйонів гривень. Будемо ставити теплові насоси і ще й будуть сонячні батареї для обігріву води. Того басейна, який ви бачили, ми використовувати будемо. Я саджаю сакову. Це випонська вишня. На утримання центру з міського бюджету потрібно 1,5 мільйона гривень на рік. Катерина Тиріна, Юлія Щербак. Події. У Лиманському лісництві загорілися 3 гектари лісу. Відпочивальники не загасили багаття та опинилися у вогні. За такою легендою, 16 травня у лісі поблизу Царициного на Донеччині відбулись обласні навчання рятувальників, піротехніків та медиків. Як то було, бачила Наталя Нагорна. Умовну пожежу помітили лісники Лиманського лісництва через камери відеоспостереження, розміщені в лісі. За 10 хвилин на місце загоряння прибули рятувальники. За умовним сценарієм, один з відпочивальників, рятуючись від вогню на автомобілі, підірвався на міні. При пожарах буває, і балони зриваються, і газові. Буває, і баки в машинах зриваються, коли горять, і колеса взриваються під високим давленням. Ну, слава Богу, ні разу не контузило, все проходило добре. Підірвався на закладені невідомим міни. Унаслідок цього вибуху виникла пожежа, і ефективно пожежні бригади загасили полум'я. 150 тонн води для машин привезли 3 цистернами пожежного потягу. Крім того, у нас 4 тонни пінообразователя. Це таке вещество, яким тушать бензин, солярку. Тобто водою не можна вже потушити, а цим можна. У нас 53 підрозділи, на цілодобовому чергуванні у нас близько 350 чоловік особового складу, і в случаї необхідності у нас вистачає сил та засобів для ліквідації такого характеру пожеж. В разі необхідності, якщо переросте там більш великі масштаби, у нас є авіація. Такі навчання рятувальники проводять раз на рік. Цьогоріч взяли участь 100 людей, задіяли 40 машин. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Події. Понад 250 будинків на Луганщині залишаються знеструбленими через негоду. Частково без світла 5 селищ у Щастинському та Новопсковському районах. Про це розповів прес-секретар Луганського енергетичного об'єднання Євген Насєткін. Наразі там тривають ремонтні роботи. Ще понад 500 будинків залишились без електрики через крадіжку.
В 11.43 на территории обслуживания Старобельского РЭС были аварийно отключены 53 потребителя в селе Курячевка, 11 потребителей в селе Анновка и еще один потребитель, это лагерь с военными. Причина: неизвестные лица слили масло с трех трансформаторов в сумме около 577 килограммов. За словами Євгена Насєткіна, про крадіжку масла працівники енергетичного об'єднання повідомили правоохоронцям. Поліцейські затримали 27-річного чоловіка, раніше судимого лисичанина. Його підозрюють у крадіжці ювелірних виробів зі Свято-Георіївського храму. Нагадаю, 11 травня у Курячівці Білокуракинського району з храму вкрали золоті ланцюжки та обручки. Вони знаходилися на під склом на іконі «Матір Божа». Вкрадене правоохоронці оцінили у 9 тисяч гривень. Речові докази, ну, те, що було вкрадено, він, значить, здав в ломбард Семета Білокуракіна і в кошти всі витратив на особисті потреби та розваги. Ну, і жевал спиртні напої. Я приїжджав, тобто, до своїми вещами, подошовши к іконі, тобто, увидел, соблазнился, забрав. Просто в состоянии алкогольного опьянения, тобто, скусился. Настоятель Свято-Георіївського храму від коментарів відмовився. Підозрюваного можуть присудити до 3 років позбавлення волі. Квіти, птахи та невідомі звірі у Краматорську створюють новий арт-об'єкт на вулиці Марії Приймаченко. Щодня з 27 квітня на паркані фільтрувальної станції малюють свої твори київський художник Сергій Лаушкін та закарпатський скульптор-різьбяр Міклош Штець. Всього 97 картин. Завершують дві останні – квіти та птахобик. Надихнула авторів на це творчість Марія Приймаченко. Можна назвати наш стиль – це інтерпретація, сучасна інтерпретація народного мистецтва. Ми вирішили зробити такими групами. У нас йде два птаха посередині квіти, потім два звіра посередині квіти. Всі звірі різні, всі квіти різні, всі птахи різні, але по кольору вони якось груповані. Кожна групка має таку от свою особливість. Працюємо без ескізів, а тематика просто така імпровізована на українському, ну, мотиви українського розпису, будемо казати, елементи. Звідти, але трансформуємо вже по-своєму, рішення вже свої вже такі інтерпретації робимо. Це в мене от такий от грайливий звір. Що воно таке, то вже хай кожен собі. Хтось бачить льва, ну, з рожками цього равлика, знаєте, хто ще бачить щось. Ну, хай люди думають, хай фантазію розвивають свою, бо я іноді сам не знаю, що я там малюю, аби було гарно. На іншій стороні паркану вже петриківським розписом малює дніпропетровська майстриня народної творчості Наталія Рибак. Розпочала 15 травня, робить три картини до фестивалю Марії Приймаченко та 150-річчя Краматорська. Це листівочка на день народження, перші 150. То буде півник, а то буде така жар-птиця. От. Справа в тому, що в Петриківці, коли малюють жар-птицю, зозулю або півня, це птахи, які віщують кращі часи для нас усіх. Так що, я думаю, це дуже важливо. На паркані створять 100 робіт українських художників, 3 намалюють діти Краматорська. Фестиваль аматорського мистецтва Марії Приймаченко відбудеться 20 травня. Півтора десятка сакур 15 травня висадили у Рубіжному на вулиці Миру. Саджанці придбали японські компанії, що працюють в Україні. Передав їх заступник посла Японії Мічо Харада. Алею сакур він назвав символом дружби між народами двох країн. Допомагали висаджувати дерева вихованці секції східних єдиноборств місцевої спортивної школи. Нам дуже приємно, що ми знайшли можливість передати 15 саджанців сакури цього разу.
Я сподіваюся, що за ним будуть гарно наглядати. Через 10 років вони будуть дуже великі, буде дуже багато квітів. Сподіваюся, що кожного року будуть влаштовуватись вечірки під сакурами. Сакура – це дуже красиве дерево, воно цвіте розовими цвітами і росте воно в Японії. Ми будемо поливати, луночки робити, обов'язково. Окучувати на зиму, щоб не замерзли. І весною знову лунки робити, і полив обов'язково, ежедневний. 16 травня сакури висадили також у селищі Врубівка Попаснянського району і у Сватовому. І до новин погоди, якою вона буде завтра у прогнозі від синоптиків Донбасу. У четвер, 17 травня, на Луганщині очікується мінлива хмарність. За прогнозами синоптиків, вночі без опадів, вранці слабкий туман. У другій половині дня місцями короткочасний дощ з грозою, шквалами та градом. Вітер переважно південний, 3-8, з поривами при шквалах до 20 метрів за секунду. Вночі на термометрі плюс 16, вдень потепліше до плюс 29. У Сєвєродонецьку упродовж дня також очікується дощ з грозою. До 15 тепла вночі та до 29 в день. Дощитиме й у Луганську, подекуди гроза з градом та шквалами. Температура повітря вночі плюс 16, а в день до 29 градусів вище нуля. На Донеччині метеорологи прогнозують мінливу хмарність та без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метри за секунду. Нічна температура плюс 15 градусів, денна до 28 градусів тепла. Без істотних опадів і у Краматорську вночі до 12 тепла, в день повітря прогріється до плюс 28 градусів. У Маріуполі мінлива хмарність та суха погода до плюс 16 вночі, упродовж дня 25 тепла. У Донецьку синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями, можливий короткочасний дощ. Нічна температура 14 тепла, в день стовпчик термометру сягне позначки плюс 30. І на цьому в мене все. За розвитком подій слідкуйте на нашій сторінці у Фейсбук. Якщо вам є що розповісти, телефонуйте до редакції за номером, що на екрані. Я ж повернуся до цієї студії о 21:00, тоді підіймемо інформаційні підсумки. Цього дня гарного вечора.